Ранок добрий. В Україні рівно 7, і саме час поговорити про перші новини цього дня. Моє ім'я Ольга Сас. Вітаю. Розпочинаємо з новин зі Сходу. Там минулої доби зазнав поранення один український військовий. Ворог порушив режим тиші двічі. Із гранатометів атакував наші опорні пункти неподалік Славного та Новоолександрівки. В штабі об'єднаних сил також попередили про ймовірний збій у роботі пропускних пунктів через ремонт двох високовольтних ліній поблизу Майорська. Лагодитимуть їх до 24 січня. Докладніше про ситуацію на передовій Геннадій Вівденко. Затаились, ожидають, техніка гудить, збираються, вкаплюються, щось рішають, щось думають, провокацію устраюють по вечорам, ночі особливо. Під Мар'їнкою групи бойовиків підходять до наших траншей на відстань 50 метрів. Відкривають вогонь зі стрілецької зброї, підствольних гранатометів. Особливо непокоїть наших бійців пересування бронетехніки з того боку. І наші це добре чують. В основному гусенічне. Бехи, може, і танки навіть. Ну, не видно, вони збираються за териконами. А тут не видно, але за териконами. Просто вул стоїть по ночам, особливо передвиження. Поруч уже передмістя окупованого Донецька. Щодня у напівзруйнованих будинках там роблять так звані лігва ворожі снайпери. От пуля просвістіла, яга. Стрілюють весь час, відкрита місцевість. Це снайпери або одноглазі, ми їх називаємо, з териконів. Там просматрюється це все діло і стріляють, ну, регулярно. Тому ми там сильно не ходимо і вас не запрошуємо. На сусідній позиції була чергова вогнева атака ворога. Один боєць поранений у ногу. Противник, за даними розвідки, намагався зайти у тил у цьому районі. Розслаблятися тут небезпечно. Провіряють нас. Знаходимося ми на позиціях чи не знаходимося. Населення, ну, да, тут дома стоять, люди ж проживають. Тобто, можливо, люба цивільна особа може проходити і в цей час случайно, випадково, можливо, зачепити її. Ранковий мороз відступає, раптом потепління. Погода на Донбасі дуже мінлива, і тепер снігопади та морози змінилися дощем та відлигою. Інакша бойова ситуація. Бійці не зважають. Кажуть, Україну захищатимуть у будь-яку погоду. Жартують на сторожі навіть сніговик біля однієї з позицій. Наш помічник охороняє. Дощик чуть-чуть, нічого, він ще добре стоїть. Геннадій Вівденко, Дмитро Розкольніков, Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. 20 українських моряків залишили під вартою майже до кінця квітня. Таке рішення напередодні ухвалили Фортовський суд Москви. Ще 4 бранцям суд обиратиме запобіжний захід сьогодні. Захист українських моряків планує оскаржувати цю ухвалу в Європейському суді з прав людини. Судді заявили про закритий процес і попросили всіх вийти із зали засідання. Клопотання захисту змінити підсудність на військовий суд відхилили. Полоненим морякам не дозволили покинути клітку і сісти поруч з адвокатами. Посилаючись на Женевську конвенцію, моряки відмовилися свідчити. Російські власті не хочуть, щоб позиції захисту, о тому, що українські моряки є військовими, що російські власті послідовно порушують 3-ю Женевську конвенцію, звучало відкрито. Це, ну, своєго роду політичний страх перед правдою. Підтримати полонених до Росії приїхали родичі та європейські дипломати. Небайдужі під стінами суду влаштували поодинокі пікети. Рідним все ж вдалося поспілкуватися з моряками особисто, коли суддя пішла до нарадчої кімнати. До суду разом з родичами військових прибула й український омбудсмен Людмила Денісова. Це судилище над нашими військовополоненими моряками. Вже всі вказівки отримані судом, і які прийме такі рішення, які потрібно прийняти для пана президента, щоб він посилив свою справу в цьому питанні, для того, щоб все ж таки докази мати, що наші військовополонені моряки – це звичайні злочинці, які порушили якісь кордони Російської Федерації. Ми розраховуємо саме на міжнародний тиск. Я не юрист, не хочу оцінювати, але досвід показує, що жоден з українських і політв'язнів, і хлопців, які утримуються на території Російської Федерації, за рішенням суду додому не попав.
Як відомо, наприкінці листопада російські військові незаконно захопили 3 українські судна та екіпажі поблизу Керченської протоки. Усі 24 моряки визнали себе військовополоненими. Юлія Касян, Катерина Сривкова, новини, телеканал Інтер. Гірники, які постраждали під час вибуху на шахті в Павлограді 11 січня, досі в тяжкому стані. Життя 2 чоловіків під загрозою. В них обширні опіки. Обох прооперували, глибокі рани закрили штучною шкірою. Медики кажуть, усі необхідні ліки є, а ось запасів крові та її компонентів замало. Тож просять відгукнутися донорів. Дополнительна травма, в частності ожогова, виводить на світ всі ті патологічні процеси, які були до этого. То есть нам надо прождать как минимум 2-3 недели, чтобы за это время заэпителизироваться поверхностным ранам. В дальнейшем угроза жизни будет уменьшаться. І нашої з вами допомоги потребує 3-річна Софія. У дівчинки онкологічне захворювання крові. Про хворобу батьки дізналися лише місяць тому і відразу вирушили на лікування до Ізраїлю. Щоб побороти недугу, потрібно 160 тисяч доларів. Цю 3-річну дівчинку звати Софія. І ще восени ніхто не здогадувався, що грайлива, активна дівчинка буде змушена боротися із страшною хворобою. Про все дізналися випадково. Одного разу помітили збільшений лімфовузол. Зробили обслідування крові і обнаружили в крові заболівання. І вже далі врач-онкогематолог поставив нам діагноз. Острий лімфобластний лейкоз. Болезнь прогресувала вже 2-3 місяці. Для всіх це був шок. И никто никогда в жизни не мог как бы представить, что это нас коснется. Вот. Просто все плакали. Я понимал, что нужно действовать, нужно что-то делать. Но я переживав, що я не справлюсь з цим. Одразу ж у Києві Софія пройшла гормонотерапію як перший крок до хімії. За 3 дні батьки зробили неймовірне. За допомогою друзів та родичів зібрали перші 40 тисяч доларів на лікування. І дівчинка разом із мамою вирушили у клініку в Ізраїль. Вже місяць Софія проходить там інтенсивну хіміотерапію. Лікування, каже мама, дуже виснажливе, однак ефективне. Це підтверджують і лікарі. Дівчинка поступила в тяжкому стані. Дівчинка приїхала в середине декабря прошлого года. За месяц, прошедший с момента начала лечения, состояние существенно улучшилось, и прогнозы в данном случае очень хорошие. Попереду ще тривалий курс лікування майже 2 роки, а поки Софійка з мамою там, батько вдома, попри все, намагається зібрати необхідні кошти, аби врятувати життя донечці. Однак сума для родини непідйомна. Предварительно нам озвучили суму лечення нашого діагнозу за 160 тисяч доларів. Вот. Мы уже насобирали на сегодняшний день 80 тысяч. Мы обычные люди от зарплаты до зарплаты. То есть у нас там нету каких-то накоплений, каких-то там депозитов, счетов в банке. То есть этого ничего нету. Нам важна любая помощь и любыми суммами. І, к сожалению, суми постійно ростуть. Бойова від народження. Саме так Ігор описує свою доньку. Щоб не сталося, де б не впала, як би не вдарилась, витримає усе. Тож впевнений, з цією хворобою вона також впорається. Курс інтенсивної хіміотерапії вже майже закінчився. Тепер потрібно якомога швидше розпочати наступний етап лікування. Він триватиме 5 років. Батьки просять небайдужих допомогти врятувати їхню дівчинку. Магда Кривя, Сергій Ослендер, Олег Невідомський. Новини, телеканал Інтер. Допомогти Софії одужати можете і ви. Реквізити зараз на екрані. Також ви можете їх знайти на сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Ісламісти атакували готель у столиці Кенії Найробі. Щонайменше 15 людей загинуло. Смертник підірвався на паркувальному майданчику, а його спільники увірвалися в приміщення. Силовики почали зачищати готель від нападників, відбулася перестрілка. Частину гостей евакуювали, інші забарикадувалися в номерах. Відповідальність за атаку взяло на себе угруповання «Аль-Шабаб». «Газпром» зірвав переговори з Україною та ЄС щодо транзиту російського палива. Представники від РФ не з'явилися на зустріч. На ній планували підготувати договори про транзит російського газу з 2020 року. У вітчизняному МЗС переконані, таким чином Москва відтягує час, щоб завершити спорудження газогону «Північний потік-2» та остаточно відмовитися від транзиту енергоресурсу українською територією.
це концепція така, нахабно продавити свою позицію з будівництвом Північного потоку, а на українському напрямі просто проігнорувати ці переговори і потім сказати, нам взагалі такий формат домовленості не цікавий. Ну, власне, «Газпром» руйнує позицію політичну тих, хто адвокатує сценарій, який вигідним для «Газпрому», що, в принципі, є такою ведмежою послугою «Газпрому» навіть для там, німецького уряду. На цьому в мене все. Свіжі новини підготуємо вже на 8. Залишайтеся на Інтері.